Вітаю вас в ефірі програма «Психологія» і сьогодні будемо з вами дізнаватися, що таке межі особистості. Думаю, багато хто сприймає це твердження поверхнево і може обрати із запропонованих варіантів щось неправильне. Тож обов'язково додивіться до кінця цю програму і зрозумієте, що ж таке межі особистості насправді. Розбиратися будемо у цьому питанні з пані Іриною Штих. Тож, доброго дня! Доброго дня! Межі особистості. Часто люди не розуміють, що це таке, і часто не розуміють, як зрозуміти, що ось їх вже порушили, або ми порушили чиїсь межі. Тож давайте будемо нашим глядачам роз'яснювати, що це таке. Це взагалі зараз таке актуальне дуже поняття. І навіть, скажімо так, в посткарантинний період дуже актуальне. Тому що ми зверталися в цей період багато до своїх меж, так? Нас поставили в ситуацію, коли ми мали ізолюватися, і на вулиці, в громадських місцях ми маємо тримати соціальну дистанцію. Ми не маємо підходити один до одного, як ми звикли обнятися, так, чи потиснути руку. Не можна, нас чуть-чуть віддалили. І тому проблема меж стала отак якось, ну, очікувано чи неочікувано, дуже популярною. Чи це добре? І якось я теж про це думала, що одним із хороших таких, скажімо, результатів карантину буде те, що ми, можливо, і навчимося дотримуватися меж один одного. Як мінімум в чергах. Як мінімум в чергах, в громадських місцях, в транспорті, в аптеці, де над тобою ніхто не висить, не дивиться, що ти купуєш. Не кашляє, на тебе не чекають. Чи в банку дивлячись і заглядаючи, чи біля банкомату і так далі. Так? Ну, це така зовнішня сторона питання, так? Соціальна. А взагалі це таке психологічне поняття. Це десь та лінія, яка відмежовує нашу особистість, десь наш життєвий простір, особистість від іншого. Та? Лінія. Десь доки твої межі. Твої межі закінчуються там, де починаються. Я ось навіть захотіла відповісти на це питання, знаєте, і я не знаю, де мої межі закінчуються. Тобто немає меж. Так, я якось не знаю, тому що, чесно, до карантину я ніколи навіть не звертала увагу, що в черзі я стою, а ми так впритул. Лише зараз, коли ми вже стоїмо там на відстані 1,5 метра, я розумію, що о, так комфортніше, так класно. До карантину є така взагалі градація своїх, скажімо, свого простору. Є інтимний простір, він приблизно так до 40 сантиметрів, та твій. Є далі особистісний простір. От ми з вами приблизно там метр півтора. Ми в особисті, між особистісному такому, оскільки ми спілкуємось, та в нас є свій простір. Далі йде соціальний простір, то, що зараз називається соціальною дистанцією. Це коли ми в громадському місці не знайомі, але ми намагаємось дотримуватися цього. І є публічна така дистанція. Це приблизно 4 метри, так? І де людина виступає, чи людина лектор, так? Чи на концерті. Тобто є вже більша відстань між людиною і тими, хто навколо. От. І зараз мова йшла, чомусь так назвали соціальна, хоча фактично, ну, вона співпадає, це є така класифікація відстані за холом, якраз це і прописано в психології міжособистісного спілкування, тому що, наприклад, свій інтимний простір ми пускаємо не всіх, так? Наші любимі люди, дитина, мама, так, подруга, ось, ну і в такій ситуації, десь, допустимо, лікаря, да, ми не дуже дозволяємо комусь проникати в наш простір, доторкатися, але якщо ця ситуація стосується обстеження, якихось таких, скажімо, лікарських речей, що, чого не люблять діти, бо діти інтуїтивно тримають дуже свій простір, так, вони не пускають, вони пускають маму, тата, да, обнімашки, а так дуже чужих вони віддаляються. Тобто дитина десь іще інтуїтивно, вона оці межі тримає, вона навчається, так, що таке межа. От коли з'являється я в людини, коли дитинка перестає говорити, що там Марійка хоче там морозиво, чи хочу там щось, каже, я хочу, так. Коли з'являється я, це ну, приблизно в 3 роки, плюс-мінус в кого як. І коли вже дитина маленька, вона себе відокремлює або усвідомлює як окремо, не частина світу, а окремо. І тут важливо, що я, доки я, та? От я є, я існую, але доки я. І от мої межі, і цього ми вчимося досить, скажімо, напевно, і все життя, так? Що мої межі закінчуються там, де починаються межі іншої людини. Так? І як нам взаємодіяти, кого ми можемо пускати, наскільки ми можемо заходити. От. І, ну, в суспільстві взагалі це регулюється культурою.
то, що зараз нам хочуть, скажімо, прищепити, та, чи прищепити цю. Я от років 10 тому звернула увагу, ми були в Литві, і я звернула увагу в аптеці, що там були оці мітки, так, які десь приблизно, зараз. Які зараз на підлозі. Угу. Я зайшла і так за своєю звичкою до віконечка. Стоїть людина, і тут ти дивишся, що це така жовта смуга, і ти маєш стати за неї. Це було 10 років тому, так? Вже не кажучи, що банк, де також ти не висиш над головою чи за плечима іншого відвідувача. Ось, і це таке було як відкриття насправді. Цей простір, це зовнішній простір, ми говоримо поки про зовнішні межі, такі просторові, про територію, але є в нас і внутрішні, так, ми говоримо, є межі, ну скажімо так, як дитина себе усвідомлює, моє тіло, моя територія, мої речі, мій спосіб життя, моє коло спілкування, мій світогляд. Це все те, це такі базові речі, які ми, ну, хочемо захистити від такого стороннього впливу. Угу. Не завжди хтось може дати свою річ комусь покористуватися, а хтось дуже ревно. Подивіться, як хто тримає телефон, показує вам фотографії. Ви берете, ой, яка там миленька кішечка, так хтось вам не дасть свій телефон, він буде тримати. Знаю таких людей. А хтось дасть, ось. Це теж про межі, дуже багато про що. Тому що це, як бере наші речі, улюблені, це теж продовження якби, нашого такого простору, нашого особистісного, скажімо, в речах. Ну, і більше це, звичайно, про душу, про наше внутрішнє життя, да, про нашу цілісність нашу, скажімо так, десь суверенність як особистості, що ми повинні якби, її зберігати, ліяти, так? Тут воно дуже непросте питання. Хтось, може би, хотів, щоб його межі порушили, да? Хтось дуже жорстко це тримає. Що вважати межами? От як, наприклад, ви йдете на вулиці чи десь в кав'ярні, у вас хтось попросив номер телефону, він втрутився в ваші межі. Як ви їх будете захищати? Ви можете дати номер телефону, а можете там йому нахамити, відстоючи, чи це правильно, так? Ну ось дивіться, якщо так говорити про межі, дійсно навіть ця ситуація з телефоном, а як правильно вчинити? Ну я ж можу людині нахамити, але при цьому я буду розуміти, що я собі погано не зробила, тому що я не дала свій номер телефону. А можу дати цей номер телефону, але при цьому буду ну, знати, що я зробила ввічливо, але порушила якось свої межі. А якщо ви свою долю пропустили? Якщо це ваш майбутній чоловік, скільки є таке? Тут таке питання. У 21 столітті всі в Інстаграмі, у Фейсбуці знайомляться. Тут уже підійде до тебе на вулиці, ти лякаєшся. Коли тобі телефонують, ти не можеш відповісти, та? І ти цілий день зайнятий, не можеш зателефонувати, і десь до кінця дня ти вже відчуваєш, що ти відчуваєш провину, що ти людині не зателефонував, може це було щось важливе. І ти вже вибачаєш, почуття вини, яке в нас виникає, це теж є така ознака, одна з перших, що ти, твої межі порушені, і в тебе щось не в порядку з твоїм «я», якщо ти через це переживаєш. Ти не маєш переживати через те, що хтось порушив твої границі, чи хтось порушив твої межі, так? Так би ну, мало бути, як кажуть деякі та, види, скажімо, психотерапії в якихось, скажімо так, напрямках психологічних, це дуже важливо. Десь це не особливо розглядається, десь це дуже, навіть так скажемо, десь на рівні агресії, втручання в свої межі. Така поведінка, до речі, коли ти досить регулюєш, скажімо, цю лінію, яка тебе відмежовує, називається зараз асертивною поведінкою. Тобто ти кажеш ні, але ти цим не ображаєш людину, а відстоюєш себе. І на мою думку, якщо це буде дуже, скажімо, буквально дотримуватися, то ми станемо тим, чим, можливо, зараз нас хочуть якимись роботами зробити, та, чітко прописаними правилами. Якщо от ви спитали, як мені знати, да, які мої межі і межі іншої, якщо це ваше спілкування більш близьке, то тут треба домовлятися, що людина любить, хоче, може, що вона не хоче.
От, якщо ви живете на якійсь одній території, ви все рівно цими межами постійно от, межуєте. Так? І там я люблю ранкову каву, чи я не люблю, чи хто перший любить йти в душ, а хто в другий. Так? Навіть такі якісь елементарні речі, це теж з межами. Хтось хоче побути сам, про що подумати, втручаєшся та, в його стан і просто, може, цього не треба. Ну, це треба проговорити. Тому що іноді людина, ти бачиш вже, скажімо, зі сторони, да, вона прекрасно тримає свої межі, а інша людина поруч з нею не розуміє, про що це. Якщо тому традиційно, це все ж таки, ще раз повторюсь, питання культури, як себе поводити, на якій відстані ви спілкуєтеся, що ви можете питати, що культурно питати, що чи культурно, а скільки вам років, та, от, а так ви на свої 89 чи добре виглядаєте, та, я думав, що вам там 87, чи це пристойно питати, та, чи десь може довгожительство, це плюс. А, розумієте, такі, це теж так, втручання. Це теж перехід за межі. Тобто є фізичні, скажімо, якщо вже так більш конкретно, є межі фізичні, з твоїм тілом пов'язані, та, в які ти допускаєш, не допускаєш свій простір. Так, є емоційні. Чи ти можеш проявити свої почуття, так, розплакатись на роботі. Це, напевно, порушення меж інших людей. Але це трапляється часом. Але якщо захотілося, ну так? Що робити? Якщо люди розуміють, да, ну, так, або хтось в транспорті голосно засміявся. Так? Це ж трапляється, я ж кажу, ми ж не роботи, тобто ці переходи без кінця відбуваються. Наші межі, вони є досить гнучкими і не є жорсткими, і не є жорстокими. Але це оговорюється, якщо це ну, межі, скажімо, там професійні, допустимо, що в професії, як правило, це прописано, що ти можеш робити, що ні, є діловий етикет, який також про це, так? Є майже десь душевні, наскільки хтось може втручатися в твоє душевне життя, духовне життя, да? В що ти віриш, на що ти сподіваєшся, що ти думаєш, чи хтось може тобі говорити, що ти маєш думати, як ти маєш робити. Да? Якщо, наприклад, лікар тобі каже, що ти маєш приймати якісь процедури, щоб виздоровити, та? Це є одне. Та? Якщо подружка говорить, що ти неправильно робиш, роби так. Але то також залежить, скільки ви допускаєте. Якщо ви звертаєтеся за порадою, ви хочете почути, потім хочете подумати самі і прийняти рішення для себе. Це одне. А якщо до вас, скажімо так, ну, в лапках лізуть, вибачте на слові, з порадою, якоюсь, яку ви не просите, от, це вже є перехід. Це вже є втручання вашими, це вже перехід за дозволеним. Тому що от ніхто ж людину не просить. Та? Це може бути хтось випадковий, нам щось сказати. Та? Це десь там межує з таким, от ми кажемо, безкультур'ям. Та? Але іноді це дуже так тонко все організовано. І це важливо розуміти, тому що, чому? Ну, скажімо так, втручання в межі – це такий інструмент маніпулювання людьми. А от ви мене питали, я вас питаю, от, а як знати, от, як людина ну, може себе обезпечити? Яка людина може себе, скажімо, ну, обезпечити, якби не можу підшукати слово, від того, щоб не втручалися в її простір? Яким так? чином? Обмежити від втручання в себе. Ну, я, дивіться, думаю, що ось, ти ж не можеш кожному прописати, правильно? Все, що... Ну, як інструкцію, як себе зі мною так, поводити. Так. І тому якби і ображатися, в принципі, не кожен раз потрібно, але якщо це регулярно і повторюється. Треба розмовляти, в принципі, так? Треба розмовляти з тут про що йдеться? Чи це є близькі стосунки, чи це є професійні стосунки, чи це є соціальні стосунки в громадських місцях, так? Це все по-різному. Але є люди, з якими на компроміс не можна вийти. Ти їм можеш мільйон раз сказати, наприклад, я не дам той номер телефону, а до них не доходить. Вони не розуміють, що вони твої межі вже зачепили і перейшли. Знаєте, тут мені пригадується, я от вірш. От вам скажу вірш Оксани Забужко, в неї є такий вірш «Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать». А фразу вона взяла із, це історичний якби, факт, за легендою, коли римські легіонери зайшли в Сіракузи, і Архімед сидів задуманий, там малював якесь коло і сказав легіонеру, не руш моїх кіл, та? Тобто не втручайся, який би ти не був загарбник, та? У мене є своє оце от коло, з
скажімо, моєї особистості, моєї, ну, мого світогляду, моїх думок, моєї цінності себе як людини. Так? І хто б ти не був, ти ці межі за будь-яких обставин не перейдеш. Так? Ми знаємо випадки, коли люди були десь на засланні, в тюрмах, принижені. Так? І, але вони зберігали свою особистість. Це є головне. Тому дивіться, якби можна було сформулювати відповідь на ваше питання. Якщо межі, колись от дитинка, та, десь в дитинстві ще усвідомлює, що вона є, ну, особистість, вона є окрема людина. І в неї є щось своє, привласне. У мене є своє тіло, так? У мене є свої якісь речі, у мене є свої думки. І це моє. І воно нікому не сміє належати. Слово, яке я говорю, час, який є мій, моє життя, у мене стільки відрізано часу. І я хочу його собі прожити, як я хочу, а не як хтось мені нав'язує. Якщо, можливо, це співпадає з моїм поглядом, да, з моїми планами, добре, ми це розділяємо. Але крім того, що в мене є щось своє, важливо, наскільки воно для мене цінне. Так? Є річ, яка завжди... Ну, завжди цінна для вас. Можливо, вона нічого не означає для іншої людини, але вам її подарував ваш тато, чи кохана людина, чи ви її придбали в такий момент, і вона вам щось нагадує. Да, у вас є така своя якась духовна цінність цієї речі. І також з, з нашою духовністю, та, з нашим внутрішнім світом. Наскільки він цінний для нас, що ми можемо його віддати чи ні. Бо комусь якусь річ, хочеш ручку, на, та, вона мені... Порушуємо її межі, да? ти хочеш її, будь ласка, візьми. Вона мені не настільки варта, щоб я її не дав. Але є річ, яку ти ніколи не даш. Та? Тобто, в тому, от, що ви питаєте, наскільки можна дати порушити, наскільки це цінно для тебе. Угу. Тут дуже важливо, щоб ти цими цінностями такими внутрішніми не поступався. Тому що, якщо, я ще раз кажу, що от маніпулятори різного рівня, які хочуть, допустимо, використати людину, з різною метою, так? Чи це якийсь менеджмент, якийсь продаж, чи це якийсь, скажімо, рівень розвитку суспільства, де нам хочуть якісь нові цінності, так? Дати, чи примусити нас їх прийняти, то тут важливо, щоб отут сказати, що ні, оцим я не ділюся, це моє, і це завжди буде моє. А якщо щось, ну, хочеш, візьми. Та, це мені нічого не грає. Тут ще із цими образами. Чому ми ображаємося? Да? Ви кажете, що комусь можна пояснювати, людина не розуміє. Тут вже важливо, чи ти ображаєш, чи це, ти вже це прийняв і все. Да? Тому що якраз коли за діти наші такі важливі, цінні речі, наші внутрішні. Да? Комусь, от хтось же може на щось образитися, а хтось ні. Це дуже індивідуально. Тому і межі вони такі досить індивідуальні. Кажемо, наскільки ми регулюємо. Любимо ж людину ми хочемо пустити спочатку, та, за свої межі, але потім, колись ми з вами говорили про стосунки, та, є такі етапи, коли нам треба все рівно відмежуватися і знову прийняти один одного як окрему особистість. Угу. От. І вже тоді, не порушуючи цих меж, це дуже-дуже красиво прописано. От в Забужку дуже гарно поетичною мовою вказано. От тут уже починаються якби справжні стосунки. Ну, а дивіться, якщо ось людина має свої межі, так, але вона, ну, трошки слабохарактерна, і якщо на неї натиснути, вона своїх принципів і меж може позбутися. Чи взагалі таким способом можна зламати особистість? Таким і ламають особистість. Таким і ламають, так. Тобто маніпулятор в вигляді, кажу, людини з держави чи чогось іншого, якраз цим, якщо людину обезцінити, так, оті цінності, які вона привласнила в процесі свого розвитку життя, так, які її важливі, які її тримають в цьому житті, той сенс, який її тримає. Якщо в неї забрати, сказати, ти ніхто, там, всі в своїй професії чи в наших стосунках, хто ти? Ти ніхто, так? І все, меж нема, забирають її, скажімо, сутність, забирають її територію, їй можна нав'язати все, що хочеш, і використати так, як ти хочеш. Але, звичайно, що людина якась ламається, якась бореться, та? Хтось ізолюється в собі, замикається, і ті майже взагалі не пробивні. Але ми ж... Теж варто пам'ятати, що ми з вами все-таки соціальні істоти, люди, ми не можемо без інших людей.
Ну, спілкування – це, як кажуть, на наше все. Це та розкіш, яку ми собі дозволяємо, яка нас тримає дуже багато в чому. І ми все рівно мусимо якось от гармонійно, якось, ну, от це майже, можливо, десь трошки змінювати, десь, ну, тут про домовляння швидше всього, про те, як, які правила ми встановлюємо. Але є щось таке, чим, що ми не можемо віддати. Оце от є та межа, то, і коли ти дійшов до межі, та, все. Тут можна ще, тут трошки можна, тут уже ні. Тобто, якщо підсумувати, то межі особистості – це моє власне я, це межі моїх цінностей, правильно? Ну, десь так, десь тобто... так. Це ваша сутність, скажімо так, чи ваша така самість, чи ваше селф, от ваше я. Так. Тут йде мова про своє збереження. Так, ви зберігаєте себе. І якщо ви впевнені в собі, свої цінності, що ваше життя для вас, ви для себе, ну, найкраща цінність. І то, що ви думаєте, що ви хочете зробити, то, що, про що ви, ну, скажімо, мрієте, в чому ви живете, воно є ваше, і ніхто не сміє вас взагалі навіть примусити засумніватися, що ваше це найкраще. Та? Ви утіли якусь сукню гарну, і все одно хто щось каже, ви знаєте, що ви в ній найгарніша. Вас нічого не турбує, хто ще що вам скаже і хто як оцінить. Тобто, не, якщо ви оцінюєте себе сама і не чекаєте оцінки іншого, так? Якщо ви можете в ситуації небезпеки для вас сказати, що ні, хтось хоче взяти ваш час, хтось побудь зі мною чи поговори зі мною, а ви не хочете в той момент, так, ви маєте повне право це сказати. Рано чи пізно людина зрозуміє. Ну, взагалі це поняття, звичайно, складне. Ну, навколо я і навколо ядра особистості воно якраз плутиться. Просто важливо, щоб люди не плутали це з егоїзмом. Ну, щоб вони розуміли, що мої цінності – це не цінності інших. Правильно, щоб вони це не нав'язували, щоб вони думали в такій ситуації виключно про себе, щоб мене не образили, але не обов'язково всі мають бути такі, як я. Так, ви ж, дивіться, якщо ви зберігаєте свої межі, і якщо ви така самодостатня, ви, в свою чергу, розумієте, що ви не маєте порушувати межі інших людей. Так? Це є таке дуже гарне партнерство, так? Коли люди взаємодіють, але вони лишаються окремими при тому людьми. Це є найважливіше. Ви тримаєте мої, я тримаю ваші. І ось тоді і спілкування, і співпраця, і самопочуття будуть найкращі. Чи, звичайно, є різні, скажімо, винятки, але це от основне. Дякую вам дуже гарно за те, що роз'яснили нам, що таке межі особистості. Ми, я думаю, ви разом зі мною погодитеся, що важливо все ж таки дбати про себе, про своє я, про свої межі особистості, але при цьому не забувайте, що ми живемо в соціумі. І підлаштовуватися, і навіть робити інколи винятки із правил, але лише прийнятні для нас, ми маємо. Дякую вам гарно за розмову. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні з нами була Ірина Штиха, говорили ми про межі особистості. До нових зустрічей!